вітаю вас, шановні миколаївці! З вами, як завжди, моя рубрика «Сніданки народів світу». Я її ведуча Ольга Руда. Нестримне серце цигана завжди шукає вітру в полі та білогривого коня. Як втримати таке серце і що смакує більше сучасному цигану? Можемо дізнатися в моїй рубриці «Сніданки народів світу». Адже в нас справжні роми, справжні шалені серця. Сьогодні в гостях до мене завітали Юрковський Володимир, голова обласної організації «Романі Бахт», та Зінаїда Купіна, член громади. Отже, Володимир Олександрович, розкажіть, будь ласка, чим смакує сучасний циган? І, як кажуть, шлях до серця чоловіка лежить через шлунок. Що смакує найбільше сучасному цигану? Ну, я, по-перше, хочу всім об'їдь добре утро. І щоб було добре, це щасливе утро, і сьогоднішній наш завтрак, він... Действительно счастливый, потому что мы приготовили и хлеб счастливый, и счастливый пирог, и счастливое настроение, и ансамбль «Бахтале» – это тоже счастье. Поэтому мы желаем всем телезрителям нашего города и всем людям Украины счастья, радости и благополучия. Мне бы сегодня очень хотелось рассказать о хлебе. Зиночка, хлеб... Рассказывай. Это цыганский хлеб счастья. Его готовят на счастье, на удачу. Какие ингредиенты используют? Это мука, соль, черный перец, сахар. Также мед обязательно, яйца, чеснок, оливковое масло. Например, каждый... Ой, так пахнет. Да. Да, конечно. Я сейчас вам разрежу, а ты рассказывай. Каждый ингредиент несет какой-то смысл. Если, например, мука – это тело человека, яйцо – это, если я не ошибаюсь, откровение, сахар – это сладость, мед – это любовь и сладость, черный перец – это защита, чеснок – это защита от злых сил, чеснок – дрожжи, Это возрождение. Это возрождение, конечно. Скажите, это такой пряный хлеб. Да. Его обязательно надо готовить или руками, или деревянной палкой, и обязательно в деревянной миске. И еще, дело в том, что этот хлеб, он несет добро, и его готовят вечером, а утром раскладывают по четырем углам своего дома, чтобы вот все те ингредиенты, которые были перечислены, чтобы они несли позитив в вашем доме, радость. Тобто ми достаток. В нашій студії можемо розложити ці шматочки. Я предлагаю вот, взять и разложить в студії. Ну, во-первых, вначале можна попробуй. по столу розложити. Да, да, то да, це да, буде давайте. Такий знак щастя. Вот. І, звісно, можна попробувати. Так, ну попробуємо. А він такий пряний, так. Ну, він не дуже солений, може бути. Там дело в тому, що у кожного свої вкуси. Але він такий солодко гострий. Да, ну там перец есть черный, угу. И там есть чеснок. Так, отже, цілуватися сьогодні не буде ні з ким. Так, скажіть, будь ласка, хліб, ну, смакота шалена. Ще в нас такий є торт, пирог. Що це таке? Як взагалі? Значить, ну, сейчас... Цигани полюбляють солодке. Да. Дуже. Дуже, сказала жінка. Сейчас летний период, и много всевозможных пирогов рома делают. Вообще любят цыгане все природное. Если делать пироги, так делать пироги и с вишней, и с ягодами. Да, с ягодами. И мы сегодня тоже приготовили такой пирог «Счастье». Я бачу напис «Бахтале», «Бахтале». Да, це ваш колектив. Это, это подкова и название «Будьте счастливы». Я могу вот так вот. Ой, яка краса, яка краса. Та смакота. Вот. Мы сейчас, значит, я сегодня предложил бы многим телезрителям, сейчас идет период, когда посанкуют,
виноград. И вот виноградные листья можно консервировать. Цыгане очень любят, особенно молдавские цыгане, любят голубцы из виноградных листьев. Вот такой вот лист большой я не рекомендую, потому что это уже старый лист. А вот молодые листики, их сейчас можно срывать, помыть их, посушить, пересыпать солью, накладывается по 10 штук, заворачивается в трубочку, вот так, завязывается ниточкой, и в баночку пол-литровую раскладывается. И я знаю, что такие листья використовують для такой страви, як долма, так? Ну, это у болгар долма. Ну, в принципе, у цыган, цыгане тоже делают, молдавские цыгане делают голубцы, но они делают это из кукурузной муки. Угу, така особливість. Да. Володимир Олександрович, я хочу вам презентувати наш подарунок вам. У нас є такий сюжет про циганську кухню, і тому ми вам хочемо показати його. Хорошо. Говорити про циганські кулінарні традиції – це означає обов'язково згадати про кочовий спосіб життя цього народу в минулі часи. Саме такі особливості побуту ромів сприяли виникненню своєрідних звичаїв кулінарії. Життя в дорозі зумовило надзвичайну простоту циганської кухні. З м'яса цигани віддають перевагу яловичині, свинині, курці і баранині. В рецептах циганських кулінарних традицій переважають тенденції угорської, болгарської та румунської кухонь. Це фарширована риба і дичина, м'ясо обсмажене на розпеченій пательні, а потім тушковане з зеленню, швидко обсмажений нарожний шашлик, коржі з м'ясним фаршем і болгарським перцем. М'ясо подається зі всілякими овочами. Популярний гарнір – томати, фаршировані перченою бринзою. Традиційний напій – звичайне ж вино, особливо молдавське. З перших страв надзвичайно по душі припадають супи з буряка, квашеної капусти. Циганський національний суп хабі роми готують на м'ясному бульйоні, заправлений зеленню, цибулею, кропом, петрушкою. Хабі крейди – темний суп, готуються на м'ясному бульйоні з овочів та додаванням баклажанів, від чого і виходить темний, брудний колір, що дав назву страві. Більшість страв гострі. Традиційною вважається і каша хивіцій, приготована з кукурудзяного борошна. Класичним циганським пирогом вважається сив'яко – солодкий пиріг. Начинкою для нього служать сир, мак, родзинки та курага. Ще багато кулінарних шедеврів приховує національна кухня ромів. Ми неодмінно ще багато разів будемо повертатися до кулінарних таємниць цього народу. Владимир Олександрович, це правдивий сюжет? Совершенно правдивий сюжет. Дело в том, что мы очень любим такие супы. Вот. И особенно суп, заправленный баклажанами, очень вкусный, питательный. Вот. Мы бы хотели вас пригласить на чаепитие. Чаепитие у цыган, как правило, мы пьем чай с фруктами. Если есть яблоки, с яблоками, с грушами, с травами всевозможными. И сегодня мы вас приглашаем к этому. Амаро, романо, драборо. Приглашаем на наш цыганский чаёк. Дуже добре. Вы еще будете. Дело в том, что у нас есть малинка, есть у нас клубника. Некоторые говорят, русские люди говорят, о, это... Самовар. Нет. Дело в том, что когда мы пьем вот с ягодами, говорят, что мы компот делаем. Нет, это не компот. Это такой чай. Да, да. Да. Это свежая фрукта совершенно. Ну, давайте да. с полуничкой. Ну, давай. Давайте. Так, полуничку. Давайте поговоримо про національні традиції. Адже, дивіться, кухня ромів, вона така багата
іншими традиціями. Ми бачили в сюжеті і румунські, і болгарські традиції. Скажіть, будь ласка, як вони вплинули на розвиток вашої кухні? Дело в том, что цыгане очень много кочевали, и свое убежище они приставали и в Румынии, и в Болгарии, и в Молдавии, и в Украине. И вот те традиции, которые значит, на сегодняшний день есть у тех народов, где они проживают, они тоже, в принципе, и в свою кухню внесли. Вот как те же, вот, вы говорите, долма, а это голубцы, вот молдавские цыгане делают, а крымские цыгане больше делают пахлаву, допустим. Это ой, тоже вот, да. Я хочу предложить, вот, это мята, да? Мята. Ой, такая пахуча. Очень ароматная. И есть веточки, веточки малины. Угу. Вот. У нас раньше, когда кочевали рома, они не было чаев, и они нарезали веточки вишни. И настаивали чай. Настаивали чай. Очень ароматный, очень вкусный чай. Ну, во-первых, полезный. Мы можем предложить и попробовать наш пирог. Я вот из большой кружки, потому так, что... Так, давайте чаем посмакуем. Да. Так, аромат... Звичайно... Давайте мы вам дадим такую возможность разрезать наш сегодняшний пирог. Це така відповідальна місія. Мені завжди таке доручають, але в мене завжди не виходить, тому що я такі великі шматки понесу. Це все залежить від того, як... Боже, яка смакота! Це свято душі. Бачите, завжди виходять великі куски. Я далі вже це мною гостим зараз всіх в студії. Давайте я вам... Угу. Поухаживаю за вами. Боже, дивіться, як наші оператори сходять слюною. Боже, який мені великий шматок дістався. Ну, ви самі собі відрізали. Ну, така смакота. Так, Зіночка, давай. Так, Зіночка, вам поменше, бачите? Молода дівчинка, мені теж поменше. Тому що дядька крупний. Ой, смакота. Ну що, треба куштувати? Да, пробуємо. Я знаю, що ви самостійно зробили цей пиріг. Да. У чоловіка золоті руки. Смакота. Завидуй, Русланчик, завидуй. Так, я пропоную ще нашому богу камери передати такий шматочок, адже він просто глазами поїдає наш тортик. Русланчик, будеш? Будеш. Так, ну давайте нашому Русланчику теж передамо. Дивись, тобі маленький. Приятно. Молодець. Володимир Олександрович, я вам дякую за таке пригощання, за такий сніданок. А в нас є маленький ще... Маленький, дуже смачно, так? Приємно. Дуже приємного апетиту. У нас є ще маленький подарунок для вас і для наших телеглядачів. Ми пропонуємо вам переглянути фрагмент концерту з колективом «Бахтеле». На всім я желаю щастя, радості, благополуччя. Рома, а вим бахтали, састи, зорали, састіпи. Yeah.
смакуючи таким чудовим пирогом від справжніх ромів.